Народилося слово не легко, а в муках, і його, не вагаючись, вам віддаю. В ньому суму не менше, ніж у розлуках, в ньому вилила щиро я тугу свою. І бажання нестерпно болюче жити, в ньому радість і сум, в ньому сльози і сміх. Народилося слово непросто, нелегко, я йому щирість серця свого віддала, щоб крилатим було і летіло далеко, щоб і музика в ньому, і пісня цвіла.